На початку офіційного відкриття мероприємства – зустріча у неформальній обстановці. За одним столом з керівництвом обласної системи едукації – заслужені наставники Білорусі. Розмова об історії розвиття системи на Гомельщині, методиках, які використовувалися раніше, і тих, що приміняються зараз. Підходи до навчання з часом зміняються, але залишається головне. У школах завжди були наставники, які з'являються орієнтиром для інших. У цьому році обласний конкурс «Педагогічний Олімп» проводився у нескольких номінаціях. І усюди по некалькі претендентов. Чоловік-легенда, педагог-майстер, з творчістю праз усе життя, наставник прасовного навучання Петриковской гімназії Петр Стральчиня тепер офіційно має титул «Тренавітого по усім чоловіка». Каже, що з початку вучоби шмат хто з вучняв навіть молоток у руках не може тримати, але з часом починає виробляти пригожі і корисні речі. Зараз йде, безусловно, у нас профорієнтація. Тобто ученик вже зі школи має виходити з определеними уміннями і навиками. Тобто він вже має вміти ізготовлювати какую-то деталь с определенными размерами, с определенными спецификациями. Кажуть, что наставник – самый универсальный человек, який може усе. До речі, серед керівників разного уровня шмат людей с педагогичной эдукацией. И еще одна особливость этой профессии, на которую звертается увага подчас урочистого мероприемства. Постоянное знаходження у молодежных коллективах дозволяє наставникам и самим не старой душой. Напередодні професійного свята многие из работников системы эдукации отримливают узнагороды. Нагрудный знак – выдатника эдукации, гоноровые грамоты Министерства эдукации, Гомельского облвыконкама и областного совета депутатов. Педагогичный коллектив Гомельской области – это команда, дякуючи якой досягаются значные выники. Дарыши в этом годе и урашистости прошли под девизом «Мы разом». По результатам того же самого централизованного тестирования по учебным предметам по Гомельской области мы не опускались ниже третьего места. Ниже третьего места. То есть можно говорить о том, что учителя сегодня имеют высокую профессиональную квалификацию, дающую хорошие результаты. Поэтому я скажу, в Гомельской области работают блестящие, хорошие, высококвалифицированные учителя. Абсолютно все. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».